Тренувальні будні залізної бригади. На Львівщині триває бойовий вишкіл підрозділів 24-ї окремої механізованої бригади під керівництвом канадських інструкторів. За перебігом занять спостерігали й наші кореспонденти. Взвод ледве помітно рухається через зимовий ліс, долає замерзлі річки та завали дерев. Аби вийти в район призначення, їм довелося провести в холодних хащах не одну годину. Після цього підрозділ отримує завдання штурмувати і зачистити ворожий об'єкт. Так сьогодні тривають будні бійців 24-ї залізної бригади, які 2 місяці тому повернулися на Львівщину із пекельних передових АТО. На виснажливих заняттях тактичні прийоми відшліфовують до досконалості. Реалістичності додають умовно поранені, яких треба швидко евакуювати з поля бою. Тільки що ми відпрацювали на прикладі цієї будівлі пошук об'єкта атаки та зачистка його. А також по ходу тренування відбулася вводна, ми мали одного пораненого, йому надали медичну допомогу та викликали підтримку для евакуації. За діями українців пильно спостерігають військові з Канади. Це спеціалісти, які пройшли бойовий гард в Афганістані, тренувалися вести бойові дії в Арктиці, розміновувати саморобні міни, протидіяти диверсіям. Тож канадці просять не показувати їх обличчя, але поради, оцінки та досвід таких фахівців українські військові цінують високо. Прийняли, кажуть, багато нового. По снайперській справі, можна сказати, нас що там навчили. Ну, то з напарником по коректировці. Я цілі не бачу, він координати здає, маю на телефоні програму, я собі обчислюю і тоді роблю вистріл. Хоч я цілі не бачу. І все, я влучаюся. Вони нам показують, як це все виходиться насправді. Як можна боротися з тою групою, якою ми, наприклад, боялися, а тепер можна не боятися. Наприклад, якщо попадати в засаду, як правильно відступити від неї, щоб не втратити більше там особового складу. Або наоборот, якщо піти в контратаку на цю ж саму засаду, як правильно заступити, як правильно діє. До слова, теоретичні заняття проходять не у теплих класах, а аудиторією може стати зруйнована полігонна споруда. На її підлозі одразу створюють саморобний макет місцевості та на ньому спільно розробляють тактику дій. Хоча канадський підхід до справ помітний і тут, аби особовий склад не замерзав, поруч стоїть термос із гарячою кавою.